Je to ďalší diel série Ukrajinský s Jetim, v kapitole čísla 1. 17 rokov. 17 rokov. Vám 17 rokov. Máte 17 rokov. Vám 17 rokov. 15 rokov. 15 rokov. 15. 15. 18 rokov. Toto bude 18 rokov. 18. 18. Одна машина, три машины, пять машин. Jedno auto, tri auta, päť aut. У мене п'ять машин. Mám 5 aut. У мене 5 машин. 16 студентів і одна студентка. 16 студентів і одна студентка. 16. 16. Я вже тут. Я сам уж тут. Мені вже 17 років. Мам уж 17 років. Це будинок номер 19. Тут є дом число 19. Шістнадцять студентів і одна студентка. 16 студентів і одна студентка. 19 аут. 19 машин. Perfektne.